Боротьба за голови. Україна, Польща, Німеччина та США на випередки переманюють білоруських айтівців. А переманювати є кого? Знаменита онлайн-гра «Танки» білоруська. У Мінську базуються компанії, які обслуговують світових айті-гігантів. Але тепер усі вони мають проблеми з роботою. Через протести влада регулярно вимикає інтернет. І українські компанії кинулися припрошувати білоруських фахівців, каже Борис Сачалко. Сергій – айтівець із Мінська. У Києві вже п'ятий день. І ще не вивчив, але вже зрозумів. Мені Київ подобається. Брав участь у білоруських мітингах. Каже, в Україні тепер постійні перебої з інтернетом. І працювати неможливо. В Білорусі не дають роботи і життя. Мої всі проєкти і клієнти хостяться не в цьому регіоні. І мені потрібен доступ в інтернет. Якось на одному із сайтів Сергій побачив оголошення. Білоруських колег готові прихистити київські. Стіл і стілець в офісі, а ще безлімітний інтернет безкоштовно. Щоб Сергій зміг перетнути кордон у часи коронавірусної кризи, йому навіть надіслали запрошення на роботу від імені української компанії. Мені друг позвонив, сказав, і він мені говорить, перекинь, ти попадеш в пробку. Я говорю, я не вірю, Київ – це не мегаполіс. Но приехал и действительно удивился, что попал в пробку. Такое влияние Запада или Америки, потому что тайтлы, названия, бренды. Я сама родом из Донецка. Длительное время жила в Крыму. И поэтому в какой-то момент мы сели и после нескольких там бессонных ночей, просмотра новостей, подумали о том, какая нам бы помощь потребовалась в такой ситуации. Олена – керівниця фірми, в якій тепер працює Сергій. Вона першою почала запрошувати білоруських айтівців в Україну. Перша компанія вже приїжджала, хлопці приїжджали на тестовий період. Вони подивилися, спробували, їм тут подобалося. Вони сиділи, їх було 15 чоловік у нас в офісі. В суботу вони улетіли обратно. Ми зараз з ними підготовляємо юридичну частину для легалізації бізнесу тут. Допомагають юридичні в Європейській асоціації програмної інженерії. Кажуть, серед охочих приїхати є навіть великі корпорації на тисячі людей. І всі вони звикли працювати за дещо іншими правилами. Весь IT-ринок працює за схемою ФОПів, і тому білорусам треба розуміння, як вони зможуть працювати тут, що їм треба з паперами зробити, як їм оформити людей. Всіх хочуть переїхати легально. Саме тому за білоруських фахівців узялося Українське міністерство цифрової трансформації. Віднині в його очільника новий радник – білорус Денис Олейніков. Він один із тих, хто створював у Мінську на замовлення Лукашенка відомий парк високих технологій зі спеціальним податково-правовим режимом для IT-компаній. Серед учасників парку – всесвітні Wargame, розробники культових World of Tanks. У просторіччі цю онлайн-гру називають «Танчики». По 2019 року в рості ВВП IT-хаб, парк високих технологій, принес такий же прирост, як і вся промисловість Республіки Білорусь. IT-кластер приносить в країну валюти більше, ніж ми тратимо на обслуговування зовнішнього долгу. Щось схоже хоче створити і в Україні. Плани амбітні. IT-сектор може давати в бюджет держави 40 мільярдів доларів щороку. Щоб ці цифри реалізувати, нині в міністерстві розробляють низку законопроєктів. Ми хочемо, щоб наші спеціалісти, там, компанії, вони сплачували менше податків, створювали більше місць. Також ми хочемо створити, скажімо так, одне з найкращих законодавств з точки зору трудових відносин. Також ми хочемо покращити імміграційні процеси. Білорусам же Мінцифра хоче спростити переїзд в Україну. Планує запустити веб-ресурс, де сусіди зможуть отримати всю інформацію про переїзд. За білоруських фахівців нині з Україною конкурують Польща, Німеччина та США. Втім, до України їхати комфортно, каже Сергій. Як географічно, так і культурно. А ви український вже немножко розумієте, чи ще рано? Не сложний. Не сложний, так? Да? Похожий на білоруський? Не знаю білоруського. А, ви не знаєте білоруського? Ага. Ну от, наприклад, я зараз говорю українською, ви розумієте? Все окей. Все, так, ну так. Борис Сачалко, Юрій Грідовкін та Владислав Костюков. Програма «Вікна» СТБ.